Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить, і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Лакшері Енд Спа. Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан Сарінгерм Різорт Ен Спа. Усім привіт! Хто нас слухає і дивиться на ютуб-каналі «Київ.ФМ» Це програма Кава з молоком. І сьогодні я п'ю кавою з гостем, яка може сказати все про каву: чи можна її пити чи ні, і як правильно її пити. Сьогодні у мене в гостях Аніта Луценко, фітнес-тренер, експерт зі схуднення. Вітаю, вітаю вас, вітаю, Габріело. Дуже рада сьогодні бути у тебе. Тож. Перше питання: як правильно пити каву? Бо у нас з вами зараз кава. Я спеціально взяла каву без цукру, хоча я люблю пити з цукром. Це мій спецефект. Зазвичай, коли люди мене бачать, вони пам'ятають мій марафон 14 днів без цукру і намагаються не пити капучино при мені. Але коли капучино замовляю, я в них трошечки відвисає щелепа, тому що ага, ага. мій девіз, коли девіз, коли в тебе все окей. І життя прекрасне, ти не намагаєшся схуднути, в тебе просто тече життя, і ти налаштував свої стосунки з організмом, ти маєш право на абсолютно усе: і на каву, і на тортик. Хочеш з цукром, хочеш без. Але якщо ти займаєшся собою, в тебе є проблеми, є певна невпевненість у тому, що правильно, що неправильно, хочеться, тобто тебе бентежить твоя вага, тоді дійсно. Є сенс трошечки напружитися і трошки змінити свої звички. Тож, якщо ти кожного дня п'єш латешечку і намагаєшся схуднути, а п'єш її замість сніданку або перекусу, то я рекомендую стоп, стоп, стоп. Переходимо на нормальну їжу. Так, а як же про те, те, що кажуть, що цукор це білий яд? Я з цим не погоджуюся, тому що все в нашому організмі перетворюється на одне й те саме: хоч ми з'їмо торт, хоч ми з'їмо кавун, усе йде у жир, білки, амінокислоти та глюкозу. Тобто організм так усе перетравлює, але в чомусь просто є більше вітамінів, мінералів, в чомусь менше, десь калорії пусті, десь не пусті. Але якщо ти намагаєшся, наприклад, так часто буває у дівчат, вони не їдять цукру. Тому що це зло. Угу. Але вони щодня їдять здорові десерти, які складаються О, з горішків, фініків, ізюму і родзинок. І виходить, що калорій, зрештою потрапляє більше, аніж вона з'їла б ту нещасну ложку цукру. І, зрештою, є проблеми із вагою, незадоволення собою. Тож я за те, щоб краще покласти одну ложечку цукру, аніж з'їсти 10 десертів, які нібито не мають калорій. Круто, значить, я правильно п'ю каву, тому що я собі дозволяю зранку в каву покласти одну ложечку цукру. Як розпочинається ранок відомого фітнес-тренера Аніти Луценко? Я прокидаюся раніше ніж усі, ставлю будильник трошечки раніше, і спершу роблю свою зарядку, яка іноді займає е, дві хвилини, іноді три, а е, іноді п'ять. Якщо минулого дня я тренувалася, наприклад, у тренажерній залі і маю такі м'язи досить дубові. Uh -huh. Тоді я розтягуюся трошки більше. Звичайно, склянка води без лимону, без меду, звичайнісінька, але кімнатної температури. Ну, а потім вже душ, зуби, і чекаю, коли прокинуться усі, і готую сніданок. Угу. як як спорт з'явився в вашому житті? А, цього я не пам'ятаю, тому що спорт з'явився в чотири роки. Просто мама, замість того, щоб вкладати мене спати у садочку, відвозила мене на тренування. Тож з чотирьох років в мене були два заняття: перше це спорт, друге це малювання. Угу. І у 16 років довелося з'ясувати, що у пріоритеті, і це виявився спорт. Тож виходить так, я навіть нещодавно зрозуміла, що з 4 років в мене майже не було часу, коли я не тренувалася. Це там може підготовка до екзаменів у школі там два місяці, це коли було навчання, угу. але увесь час я тренуюсь. Тому, мабуть, я настільки не настільки категорична до тренувань. Для мене це не якась штукенція, яку напружився, відфігачив там місяць-два і розслабився, пішов їсти. Для мене це такий спосіб життя потрошечку, але кожного дня або через день трошечки більше. Тобто я до цього ставлюся просто як для до способу життя. Кажуть, що спортсмени вони живуть завжди за правилами. Які правила у вашому житті, наприклад, щодо їжі? Я думала, скажете, що я сьогодні не спізнилася. А, так, це, я... мені здається, проблема спортсменів. Ми не вміємо спізнюватися. Це точно. Щодо їжі, угу. М -м моє правило: якщо хочеш, ти повинна це з'їсти. Якщо в мене ПМС. І я хочу тортика. Краще я з'їм тортика одразу, аніж я з'їм е, руколу, е, потім що там брокколі, так. потім рибу, а потім дошліфую все одне все одно це тортиком. Тому я за те, що, якщо хочеться, можна, але небагато. Угу. Тобто, зазвичай звичка ділитися з подругою е, якимось десертом завжди брати на двох, або не доїдати до кінця, якщо угу. це велика порція. Клас. Кажуть, що спорт це як стиль життя. От як зробити так, щоб саме цього стилю життя спортивного під завжди дотримуватися? А, мені здається, що люди зазвичай думають, що якщо я хочу займатися спортом, або мені там рекомендують займатися спортом. Це означає, що я повинна кожного дня або через день витрачати годину, дві, ще там дорога, купити собі спеціальну форму. Тобто, це такий великий шмат напруги у житті. Я вважаю, що спорт це буквально 10, 15, 20 хвилин вдома, не витрачаючи час ні на що. Це просто, це дуже просто і це супер ефективно. Люди зазвичай не вірять в те, що можна отримати результат, не займаючись аж так. Завзято, але результати, які люди отримують через е, два тижні після того, як займаються 20 хвилин, 15 хвилин. Вони настільки приголомшливі, що зазвичай люди думають, Боже, чого я не робила це раніше? Це дійсно працює, і зазвичай просто важливо зробити цей перший крок і почати хоч щось робити. Але дивіться, я знаю до чого це ви говорите, тому що займатися вдома на це потрібно силу волі. У вас є. Е, е, онлайн Куси uh -huh. програма, яка називається WowBuddy, де можна купити цю програму і онлайн вдома займатися, але як можна схуднути вдома по цій програмі? Я вірю, що можна схуднути, uh -huh. коли тебе ніхто не контролює з боку, все таки, коли ти ходиш офлайн, то тебе в, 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 в наяву офлайн тренує uh -huh. тренер. Знаєш, у чому секрет? Так, схуднення воно трапляється за рахунок їжі. Угу. Зазвичай, коли ти ходиш тренуватися навіть персонально з тренером, це супер ідея, це супер ідея в плані техніки, якщо е, розумний тренер, так, він тебе скоригує, підбадьорить. Але зазвичай тренер не коригує аж е, дуже сильно з, з приводу харчування. Тобто, ми тренери, я навіть я вчилася, я медалістка, угу. маю два дипломи, золотих, е, там, червоних, але ніколи в університеті я не мала таких знань про харчування, які. І, власне, необхідно мати для того, щоб прописувати їжу або рекомендувати щось людині. Тобто, мої знання вони такі: побільше білку, не їсти макарони, хліб, картоплю, не їсти на ніч, але це абсолютно неправда. Це не те, що працює, не те, що працює в довгому такому проміжку часу, тобто це працює на тиждень, але не надовше. І наш секрет в тому, що ми сконцентровані на харчуванні, харчування повністю збалансоване по білкам, жирам, вуглеводам, тобі не треба їсти додатково якісь вітаміни, мінерали, в тебе просто саме росте, волосся, в тебе шкіра пружна. Хтось каже, о Боже, я схудною, в мене висна шкіра. Якщо ти маєш в раціоні Достатньо жиру, так. правильного жиру, і достатньо білку нічого в тебе не обвисне. Тому ну, що звичайно, плюс що фізичне тренування сідаєш, ще ж цього плюс цього. фізичне тренування, звичайно, м'язи дають е, шкірі, яка знаходиться над м'язами, дійсно дає пружності. Плюс у нас пророблено, які треба робити скраб, лімфодренажний масаж. А жінкам ми рекомендуємо пам'ятати не тільки про те, що ти повинна бути пружною, а й про те, що в тебе є, ну так скажучи, інтимні м'язи, які з часом у всіх у нас слабшають. Це теж є на, е, в цій програмі? Звичайно, ми скорочуємо. Ми ж ми, усе Круто. для дівчат є танці. Тобто ми не за те, щоб ми були качками якимись, так? Біцепси і кубики пресу це, звичайно, дуже прекрасно. Але давайте залишимо це нашим хлопцям, а самі будемо шикарними, гарно так, виглядати. Так, Треба і, швидко сукня. записуватися на вашу програму. І наша мета це щоб тренування були не. Сумними, а ти повністю розумієш техніку, ти танцюєш. Ти танцюєш сальсу із нами. Зараз ще плануємо записати стріп-денс, тобто щось таке, чого що ми тільки ми жінки розуміємо. А, що качати попут це прекрасно, але окрім цього, треба і розтяжечку це робити. Це ідуть онлайн-групові заняття, чи це просто коли купуєш це заняття? ти, ти купуєш... займаєш займаєшся індивідуально тоді, коли ти хочеш. Чи як це відбувається? Так, усі тренування у записі, ти включаєш в будь-який момент. Момент і тренування записані. В кінці ти просто клікаєш, що зробила тренування, і це сердечко летить і відмічається, що так, цього місяця це вже твоя там п'яте тренування. В кінці ти отримуєш рекомендації від нас. Ми дивимося на твоє фото і кажемо: о, а в тебе ж сколіоз. Так, ми тобі рекомендуємо більше звернути уваги на твою поставу, або рекомендуємо пройти курс масажу, тому що в тебе там є галіфе, або бачимо, що. В тебе внутрішня поверхня бедра, Стегон, слаб... має слабкість, тому це залежить також від м'язів тазового дна, ось тих самих інтимних. І рекомендуємо тобі по 50 разів у день скорочувати. Тобто, ми такі собі тренери, які володіємо, я і моя партнерка, і знаннями з пілатесу, і розтяжки, і ось ці інтимні м'язи, і танцювали ми багато. Тобто, наш досвід, починаючи з 16 років, ми 16 років, ми настільки багато через нас пройшло клієнтів, ми настільки добре розуміємо, що необхідно, що сформували таку програму, яка цілісно Комплексна, не тільки а, якісь шматочки. Тут попа, тут рука, тут uh -huh. ніс потренувати. Ні, ми бачимо людину цілком. І я дуже тішуся, коли дівчата а, шлють нам а, ну тішуся, коли на вулиці підбігають і обнімають. Або навіть чоловіки підбігають і кажуть, боже, яка в мене жінка? Я, я задоволений О, це, що напевне, вона... це найприємніше. Буквально вчора підбіжав чоловік, каже, моя жінка усі гроші гроші витрачає на вас. Запишіть їй повідомлення. кажу, добре, передаю привіт. А коли дівчата кажуть, що вони мають форму кращу ніж була перед вагітністю, що в них ніколи навіть у школі не було такої прекрасної форми. Я нагадаю, що партнер програми Кава з молоком готель Хілтон Даламан, Саріґерм Резорт Енд Спа. Абсолютно нові люкс номери і віли будинки біля озера. Це приголомшливі номери площею 71 квадратний метр, оточені пишним зеленим садом. Готель Хілтон Даламанцеріґерм Резорт Resort Spa чекає на своїх гостей. В одному із інтерв'ю ви сказали, що дівчата, ходячи на он на онлайн заняття, що вони за три місяці набагато швидше худнуть, ніж те, що вони ходили в спортзал за п'ять років. Тренером. Це наша така стандартна фраза. Я п'ять років ходила в тренажерну залу. Але тут за три місяці я отримала результат кращий. тому що ми звертаємо увагу на харчування. А це ну як не крути, це найважливіше. Окей, okay. а мають ваші клієнти, наприклад, перед тим як займатися онлайн, Якісь аналізи, є такі, які а, якісь ми інші? не лікарі. А, зазвичай аналізи взагалі в нас дуже люблять здавати аналізи. Ну, Щодо харчування, там можливо комусь не, не підходить таке харчування. А, якщо не підходить, то ти знаєш, що в тебе, наприклад, непереносимість лактози. Так. Ну, все, окей, в нас там є кнопочка, яку ти натискаєш і тобі пише на що замінити. Угу. А, але зазвичай ми повинні йти до лікаря. наприклад, не знаю, там в мене зуд якийсь, чи щось там в мене трапилося, або там не знаю, uh -huh. волосся лізе. Ідеш до лікаря, і він тобі каже: вам необхідно їсти більше м'яса, тому що там є залізо, і їсти там, не знаю, якісь ягоди, тому що там вітамін С, який сприяє засвоєнню заліза. В нас вже розраховано у програмі. А, Абсолютно гармонія і м'ясо два mm -hmm. рази на тиждень, і ягоди є, і є навіть наприклад капуста м Брапуль. водорості, а, угу. тому що в нас йоду дефіцитна в нас територія, і в усіх є дефіцит. цей ми mm -hmm. рекомендуємо вживати. Хоча б один раз на ті на тиждень або е, водорості, сухі, е, морську капусту. Тобто ми все вже заздалегідь продумали з найкращими дієтологами. Усе продумано за вас, і сирнички можна, і картопельку, і оселедець. А е, їсти остання вечеря, остання їжа в котрій годині має бути. А ми рекомендуємо встигнути поїсти до пів на дев'яту. Mm -hmm. Але ця тобто причина… не у сьомій вечора. Ні, це абсолютно. Знаєш, як, якщо в тобі треба перекласти 10 яблук з однієї корзини до іншої, то неважливо, ти перекладеш їх усі 10 зранку чи впродовж дня, чи вночі. Mm -hmm. Тобто кількість калорій, яка в тебе потрапить. Вона все одно та сама, що о шостій, що о десятій ранку. Що ти розпроділиш її okay, на увізбирінь. і о вив'ятій вечір? Якщо це остання їжа на ніч, скажі, так. скажімо, скажімо, головне не лігти одразу спати. Якої має то яка має бути вечера, З чого вона має складатися? Вечерю. Ми ніколи не ставимо, ніколи не рекомендуємо їсти, наприклад, червоне м'ясо. Тому що воно буде перетравлюватися досить довго, і тобі просто будуть снитися кошмарики, прокидатися будеш, і зранку будеш відчувати себе розбитим. Але риба, овочі, овочі. До речі, не часто ми рекомендуємо їсти помідори. Помідори Боже, дуже. Такі... я помідори, обожнюю. Я. я також. Ну для когось це в кого кислотність, наприклад, знижена, uh -huh. все буде окей. В кого е, підвищена, він з'їсть помідорчика або яблучка з вечора і скаже я, до речі, чула, що ввечері. Розпалився. Не можна їсти так, апетит розпалюється так. Не, не тому, що яблуко це погано ввечері, а просто тобі захочеться ще чогось. Ти потім вип'єш чайочку, до чайочку, цукерочку, після цього ще і, і несе, несе. Це. Тому ввечері дуже добре їсти якісь припарені овочі, приготовані, якихось рагушечки, гриль, тобто щось таке тепленьке. Угу. А... Можливо, дасти нашим слухачам і глядачам якісь там топ-три поради, як швидко там схуднути, ну, скажімо, там за тиждень, чи там ну я не знаю, події. Наприклад, у мене в наступному місяці буде дуже велика подія. Я йду на весілля до свого брата. Ну, Скажімо і пораду наших дівчат, слухачів. А хто нас дивиться, дуже є таких не порад, а Тем, які, на які треба там, хочеться швиденько схуднути, привести себе в порядок. Ну, Я б сказала, е, треба вже налаштуватися за два тижні. От за два тижні так. можна прям супер. Буде різниця, прям так, до що і після. Робити? Супер. Ну, що, Якби ти до мене прийшла, я б тобі сказала: так, по-перше, їмо тільки три рази на день, і в проміжках не їмо абсолютно нічого, не п'ємо каву з молоком, не п'ємо каву з цукром, хочеш просто каву, окей, пій. Пий. А, а проміжок має бути скільки? Проміжок, ну тоді вийде ну, досить такий великий. Ні, по годинам, наприклад? Там. Мінімально 3 години, може бути 5 годин, але для того, щоб ти не відчувала голоду, ти маєш поїсти так добре. Угу. Ну, Тобто, абсолютно повноцінний прийом їжі. Їмо сніданок, обід, вечеря. Обід повинен бути найтакий собі а, найситніший. обширніший так, найситніший, сніданок і вечеря, трошечки легше. Угу. А, в кожному прийомі їжі ти маєш бачити у своїй тарілці або овочі, або фрукти, або ягоди. Тобто, на пів тарілки завжди в нас щось із цього. А, що ще? Звернемо увагу особливо на білок. Тобто, за день, якщо ти важиш скільки. 65 65 кілограмів, тобто десь 80-90 грамів білку в день ти повинна з'їсти. І коли здається, що 80-90 грамів Мало. білку це ось так люди думають. Але люди не розуміють, що, наприклад, в 100, -100 грамах куриної грудки так. всього 19 грам білку. Так, тобто в нас не усе яйце складається, наприклад, з білку. Частина uh -huh. з білку, частина жовточок це жир. Uh -huh. І тобі треба за день, ну там два рази, так конкретно, ну, 19 грамів так грудку з'їла, там 150 грамів грудки, ще раз 150 грамів грудки, яєшню зранку з'їсти. Ще десь творог доведеться з'їсти. Вівсянка сюди... це вуглеводи. Mm -hmm. Але я люблю дуже вівсянку з тунцем, з яйцем, з авокадиком, mm -hmm. тобто солона вівсянка супер-вау, обожнюю. Тобто досить багато треба з'їсти білку. Тоді не доведеться пити колаген, mm -hmm. не доведеться щось там, протеїнові якісь коктейлі. Тобто, тобі досить треба напружитися для того, щоб з'їсти свою норму ось цього білку. Mm -hmm. Зазвичай проблема у людей. Вони не з'їдають цю норму, а білок роз розганяє наш обмін речовин. Uh -huh. Він сприяє тому, що наші м'язи стають пружними, наша шкіра стає пружною, і ось у цьому власний секрет. Тобто їмо три рази в день, пам'ятаємо про те, що їмо білок. білок так. Овочі на половину тарілочки. Uh -huh. І я тобі звичайно скажу, що нам потрібно збільшити розхід е, калорій, які вже в тебе є. Якщо вони в тебе зайві. Ну я звичайно нічого не бачу, все, uh -huh. все чудово причудово чудово. Yeah. І я тобі скажу: ну окей, починаємо тренуватися. А каже, 30 що... хвилин тренуємося, і мабуть, ще скажу три рази на тиждень додаємо пробіжки. Uh -huh. Ну і питний режим, звичайно, збільшуємо. Е, це один з міфів. До речі, а? буквально наступного, наступного цього тижня у п'ятницю я випускаю свій ефір з дієтологом. Повністю все про воду. І ми повністю скасовуємо ідею того, що треба а пити 2 літри води на день. Це реклама, це реклама, яка в'їлася в голову, але є повністю обґрунтування, скільки необхідно пити, І це не, аж не настільки багато. Скільки необхідно пити. Літр десь людина повинна випити. Зазвичай усю воду ми отримуємо з огірок на 90% складається з води. води. Угу. Усі продукти хліб складається з угу. води. Ну, що з... Чай, каву ми п'ємо, супи їмо. Тобто усюди є вода. Угу. І не треба себе галтувати, так, і пити ось цю воду. Е, так. Скільки коштує програма схуднення в Аубаді? Коштує є різні пакети, є навіть один варіант безкоштовно, можна спробувати один день. Є додаток, там є програма на 28. Це днів, мобільний, додаток. мобільний додаток, є на 28 днів, є на 56 днів, і це різна вартість, здається, щось біля 30 гривень на день. Угу. Тобто, зрештою, це виходить, наче як кава. Угу. Одну каву не випив, але е, результати такі, що ти просто себе обожнюєш. Ваш тато е, сказав, коли вам було 17 років, що ви вже маєте заробляти це була мама. Це була мама <ріст> тату <ріст> ви, вничку трошечки давав. <ріст> що маєте заробляти гроші самі після інституту? Куди ви пішли працювати? Ваша перша робота? Після школи ще зі школи перше моє тренування я провела для агенції шлюбної агенції, десь 40 людей було на тренуванні груповому. Це була тренування Тайбо, uh -huh. наче бокс. І моя тренер, тоді я тренувалася як спортсменка. Вона uh -huh. подзвонила і сказала: слухай. В нас там якась накладочка, і треба, щоб ти сьогодні провела тренування. Я після школи поїхала додому, в мене якась була касета, я подивилася, усе записала, як треба. І, мабуть, навіть тому я така, ну, може, трошечки агресивна, трошки така потужна, тому що перші тренування, які я на які дивилася і розуміла, як треба бути тренером, це були ось такі тайбо, американські, завзяті, емоційні тренування. І я вже почала з цих тренувань, і вже десь через рік в мене було три групи в різних кінцях Києва. Я їздила на тролейбусі, на метро. Одну групу провела, їду в інше місце, потім в інше. І ось так я почала працювати. І так батьки сказали мені з цього моменту, якщо щось хочеш, то ти купуєш це сама. Mm -hmm. Звичайно, я тоді була дуже незадоволена, але буквально років 10 назад я зрозуміла, що це було основою того, що я не брала гроші, а дійсно вимушена була якось крутитися, щось вигадувати, дійсно працювати і бути найкращою для того, щоб заробляти. Mm -hmm. Я нагадаю, що партнер програми кава з молоком готель Хілтон Даламан, Герм Резорт Енд Спа. Запрошує своїх гостей гостинно. Отель пропонує концепцію. Ультра все включено. Тут більше п'ятиста розкішних номерів. З площею 300 тисяч квадратних метрів знаходиться в 20 хвилинах їзди від міжнародного аеропорту Даламан. В номерах є одна окрема вітальня і власна тераса. Кожен з видом на неймовірний басейн або з прямим доступом до нього. Отель пропонує 6 тисяч квадратних метрів спа, приватний піщаний пляж 650 метрів, аквапарки 11 басейнів, 23 ресторани і бари, міні-клуб, конференц-зали та багато іншого. Готель Хілтон Деламанцарі Герм Резорт Енд СПА чекає на своїх гостей. Повернемося до нашої розмови. Я знаю, що я прочитала в одному з інтерв'ю, що ви ще були тренером з тренер по стриптизу. А, так, було таке. Так, а ну поділіться. А, це я працювала в такому елітному фітнес-центрі, і в якийсь момент мені попалася книжка. Угу. Про такі рухи, ну, наче стриптизерські, але це було досить там, якась жіночка, 45 років, з трьома дітьми. І ось вона вигадала таку манеру що щось таке сексуальне, і це було усе на підлозі. Я подивилася цю книжку, мені дуже сподобалося. Я до цього там, спробувала танцювати в якихось шоу-балетах, але мене не брали. І, ну, тобто, щось там танцювала. і... Я прийшла до нашого керівництва і кажу: слухайте, може, спробуємо ввести такі тренування? Там не прес, не, не попа, а не аеробіка, не степа, аеробіка, А щось таке мені сказали, що це дуже неприлічно. Uh -huh. І що вони не можуть це дозволити, тому дозволяють мені тільки в якихось маленька якась там комірочка, окремий якийсь зал на другому поверсі. Якщо хочеш, то в вихідний день, коли нікого немає, о 10-й ранку чи там о 9-й, ти можеш ось таке спробувати вести. Але за два тижні ця маленька комірочка була повністю забита дівчатами. Там було просто туди, куди влазило 5 людей, було 20 uh -huh. людей. Усі ми ось цим займалися, усім дуже подобалося. Я ставила якісь танці з якимись краватками, стільцями. І ну так поперло. Uh -huh. І тоді вже перевели у велику залу. Стало зрозуміло, що дівчатам це подобається. Ну і зараз вже нікого не здивуєш, тим, що є пілон, тренування на пілоні, якісь стріпденси. Але тоді я вважаю, що тоді просто тако, ніхто не Мог не міг собі уявити, що це взагалі можливо, і це буде так прилічненько. А чи не думали для ці, цієї програми Баді» «Wow зробити таку? Так, таке скоро в нас з'являються танці. Це буде і сальса, і бачата, і тверк. І так буду згадаю старе і знову потанцюємо. Ось хочеться поговорити щодо книги, яку ви нещодавно випустили, називається вона. Зробимо це швидко, це вийшла кулінарна книга. Так. А до цього ще була ти просто вау. Книга про схуднення, про те, як худнути, не вдаваючись до дієта, просто налаштувати свій образ життя. Книга кулінарна це про те, що мені необхідна була книга, яку б я не просто закинула, а готувала і завжди мені хотілося якісь заготовки мати. Тобто, угу. коли ми приходимо до ресторану. 15 хвилин і все. Тобі виносять все, що завгодно. Але ж вони там ту картоплю не чистили, пюрешечку не товкли, там не знаю, котлетки не фарш не робила, і Вже все готове. Все готове. Так. І в мене є подруга, яка саме мала свої ресторани, uh -huh. і вона каже: ну, звичайно, усі і сирники, і млинці, усе це заготоване будь-які соуси, супи, бульйони ніхто цього не готує в той самий момент. І виникла ідея, чому б не полегшити собі життя. Я ж хочу бути і у кар'єрі, ефективної, і у сім'ї, такою собі домогосподаркою, але не, вистача, не витрачати на це багато часу. І ми ось вирішили, використовуючи морозилку, uh -huh. наготувати усе, покласти. Рецепти усі дуже-дуже швидкі, такі з одного боку: хелсі, здоров'я, з іншого боку, з перчинкою, тому що, наприклад, чоловік мій. Там суп з соч... сочевиці, скажеш йому з'їсти, він скаже: Ну, здрасте, може, можна щось нормальне, але <рес> м'ясо так. Але якщо ти, ти у цей суп з сочевиці покладеш буквально два шматочки салямі, угу. ну все, просто дай е, добавки. Просто ось ці моментики, які роблять так собі, покривають дуже корисну їжу. Але ти не отримуєш, ти не отримаєш від двох шматочків салямі раз на два тижні чогось зайвого, чогось некорисного, Але ти з'їш тим часом сочовицю. Тобто родина теж харчується здоровою так, звичайно їже. і завжди є що приготувати. А Родина займається чоловік, так, донька звичайно. можливо. Ходить. Так, усі займаються. Мія ходить на плавання і акробатику. дуже дуже подобається, а чоловік зараз ось готуємося до марафону. Хочемо ну на марафону, хочемо пробігти 10 кілометрів, і так разом готуємося тут, в Україні, чи десь за кордоном? В Україні в Україні так, Ага, класно. У вас зараз мільйон двісті підписників в інстаграмі. Правильно угу. я сказала? Так. Розкажіть, як вдалося так розкрутити свій контент, і де більше заробляєте грошей в інстаграмі чи в Ютюбі? Як вдалося розкрутити? В мене був якийсь момент, коли на, на каналі на моєму мені сказали, що я не можу використовувати, я не можу казати, що я Аніта Луценко тренер зважених. Угу. Мене це звичайно здивувало. Я не зрозуміла, чому це було. Але в той момент я зрозуміла, що в мене було 300 підписників в інстаграмі. І я зрозуміла, так, мені якось треба стати Анітою Луценко, але не так, щоб завжди бути прив'язаною до, до зваження та щасливі. Mm -hmm. так. І я вирішила почати вести свій інстаграм, і зазвичай моя ідея була не показувати себе, і... а робити корисне. Тобто, те, що я не можу сказати на телебачення, mm -hmm. ну, звичайно, що ще... мої інтереси якісь одні, а на телебачення зовсім якісь інші. І я вирішила все, що я не можу сказати там, я буду казати в інстаграмі, і це просто якось супер швидко почало рости, рости, рости. І я вважаю, що успіх саме в тому, що я роблю багато корисного саме для людей, де вони можуть зайти безкоштовно і потренуватися безліч, просто безліч безкоштовних тренувань. В мене там здається завантажено 8 марафонів, коли ти можеш так, по 14 шіпкую. днів, і харчування, і тренування. Тобто ідея була в тому, щоб бути корисною. І так і вийшло. Угу. У кожної відомої людини є і прихильники, і хейтери Я щодо соцмереж останніх, можливо, більше. Що пишуть хейтери? А, мені нещодавно казали, що в мене якийсь а, є такий специфічний ефект, що в мене досить мало, ну, власне, взагалі то майже немає якихось хейтерів. Тобто, в мене такі благодарні О, зрителі. Ну, я не відчуваю, я не відчуваю хейтерів, іноді хтось щось пише, але це ну раз на три місяці, якусь там ну абсолютно нісенітницю не можу сказати, що взагалі це є в моєму житті. Угу. Я нагадаю, що партнер нашої програми кава з молоком готель Хілтон Даламан, Саріґрем Резорт енд Спа. Це місце, де справжня турбота і гостинність поєднуються з сучасною і традиційною архітектурою всередині неймовірного пейзажу Саріґерм. Готель Хілтон Даламан, Саріґерм Резорт енд Спа чекає на своїх гостей. В нас, до речі, є подарунок. Я відпочивала в цьому готелі. Якщо ви побачите на екрані, це відео готелю. Є подарунок, який я хочу вам подарувати. Це чашечка, Аніта. Так перед вами супер. З неї можна пити каву і звичайно рюкзачок. О, я не можу боже мій, я буде щаслива. Ви зможете подарувати доньки і є буклет, ви зможете подивитися. Клас, я вже роздивилася дуже все красиво, і до речі, не чула про цей готель. Тому дякую про те, що розповідаєте про нього. Так. І ще в мене буде для вас один подарунок. Я не встигла його роздрукувати. Це буде сертифікат три дні безкоштовного проживання в готелі. Клас! їдемо відпочивати. Взагалі відпочивати любите? Де зазвичай відпочиваєте? А, ну зараз з локдауном усі останні рази це була Туреччина. Зазвичай відпочиваєте. Очуваємо усією сім'єю, з Мією, з батьками, з чоловіком, ну тобто, такий в нас сімейний завжди відпочинок. Я сьогодні, готуючись до нашого ефіру, вранці написала, що ви будете в мене в гостях, і мої підписники, і вже, напевно, і ваші підписники, тому що ви поділилися, поставили вам свої запитання. Я так. їх зараз хочу зачитати, а ви на них відповісте. Відповісте, Есть ягоди. Малина, голубика и так далее одновременно это ок или лучше раздельно? Абсолютно немає значення, можна усе їсти разом. Наш організм настільки розумний, що ми не, не дожили б до цього часу, з вами мільйони років, якби він е, вибраки нам казав е, малину, а з чорницею не можна, з лохиною. Okay. Когда ефективніше займатися фітнесом, утром чи вечором, щоб похудіти? Я вас розчарую, немає значення. Абсолютно. Тобто, ти uh -huh. використовуєш ці калорії і я кажу, найкраще. Тренування це те, яке відбулося. Якщо ти думаєш, що о Боже, треба тренуватися зранку, uh -huh. а часу зранку немає. Або ти думаєш ввечері, а ввечері хтось запросив кудись або діти, uh -huh. Тобто тренування просто повинно відбутися, абсолютно неважливо в яку годину. Немає такого, що тренуєшся зранку, худнеш більше, тренуєшся ввечері, не худнеш. Але ввечері не рекомендую займатися тим, хто після цього не може спати. Угу. Uh -huh. Тобто, О, в, цьому в цьому сенсі, можна, звичайно, є сенс не робити тренування перед сном. Можна лі після тренування зразу кушать? Можна, але яка ціль тренування? Взагалі-то. Їсти треба не зважаючи на тренування, а зважаючи на те, коли ти поїла останній раз. Угу. Тобто, треба витримувати проміжок часу. Якщо я поїла е, за годину до тренування, там були вуглеводи, якихось там гречечка, макарошки, я обожнюю тренуватися на макарошки, тому що в тебе просто мільйон сил, ти пробігаєш набагато більшу дистанцію, в тебе... ну, тобто сил в тебе дійсно більше. І. Ось зараз буду бігти марафон, вже відчуваю, як зранку поїм макарошки, і як ракета побіжу. всі кажуть, що макарони краще. Ну, не зазвичай Ну хто зазвичай? Ну ніколи дієтолог цього не скаже. Тобто, да. люди з освітою цього не кажуть. Зазвичай це кажуть ті, хто якісь мають ось такі міфологічні знання. Угу. Ну Тобто, це немає просто з фізіологічної точки зору, це не має ніякого сенсу там щось викидати. Ем, що казала? А те, що у вас скоро буде марафон, ви поїсте макарони? Так, тренування зранку. А важливо, коли до цього ми поїли. Якщо я поїла за годину до тренування, угу. ще годину я потренувалася, скільки пройшло? За годину, ну, дві, дві години. Так. Тобто, їсти ще ранувато. Угу. Коли пройде три години, тобто через годину після тренування вже ок. Пройшло три години, це нормально, може пройти і три, і чотири. І якщо здається, що ось я з'їла і озра, одразу усе потрапило, не знаю, там в м'язи, там кудись, то це ні. Тому що в нас е, процес перетравлення відбувається досить довго всмоктування, це займає ну приблизно там 72 години. Тому якщо з'їла печенюшку, е, шукає її на стегнах або животі десь за два дні. А не наступного дня, боже мені а, а е, мені здається, знаєш, знаєте, коли я там е, переїв, ну не. Поїв так добре. Так. То здається, що вже через дві години ти вже бачиш ці всі свої жири на спину? Можуть бути набряки через те, що ти, там, наприклад, багато солоного з'їла або алкоголь. Це таке відчуття набряку, але це не вага, яка вже набралася, і вона вже все зафіксувалася в виді жиру, в вигляді жиру, ні. Угу. А, і ще одне запитання: яка має бути щоденна дистанція бігу для середньостатичної людини? Е, немає такого, прям, що необхідно угу. стільки пробігати, Є е, е, якась нормальна кількість кроків, це мінімум 6-7 тисяч. Це для того, щоб е, взагалі то зараз проблема в тому, що ми аж замало рухаємося і забагато їмо. Угу. Тобто це потім провокує абсолютно усі хвороби, діабети, е, якісь судинні хвороби, тому варікоз. Е, тому ми, потрібно нам ходити. Наприклад, 7 тисяч кроків в день. Не треба 10, 7. І займатися щонайменше по 30 хвилин через день. Або кожного дня там, по 20 хвилин, або три рази на тиждень по годині. Це вже кому як ляже. Угу. Ви місяць навчалися в Індії практикам оздоровлення і О, Боже. 21 день мовчали. Що це вам дало? Ох, мабуть, я така спокійна, врівноважена. Я просто, просто мрію поїхати до Індії. В Індії я навчалася Йозі, да. я, але в мене не було е, якоїсь ідеї отримати сертифікат. Я маю сертифікат викладача йоги міжнародний. Угу. Але я просто займалася для себе, і так як я відмінниця, я і екзамен здала на санскриті е, з усіма асанами, практикою і так далі. Але це Ви було по так. життю відмінниця? Ні, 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 я зовсім ні? не відмінниця. Ні, просто. Е, коли, коли ти замотивований, коли, коли тобі це подобається, звичайно, що ти е, включений у процес, ти звертаєш на це увагу. Якщо тебе хтось змусив, то, звичайно, тобі воно нафіг не потрібно. Так само зі схудненням. Якщо тобі дійсно потрібно схуднути, от схуднеш. А якщо е, зазвичай людина взагалі-то. Думка хочу схуднути, вона не зовсім нормальна. Ну, тобто, е, організм не може захотіти схуднути, тому що це важко, це треба е, напружуватися більше, е, їсти менше. Це, взагалі, така ідея, просто провальна. Але якщо ти хочеш і тримаєш у голові думку, хочу бути шикарною там, не знаю, на пляжі, хочу підготуватися до весілля. Ось це тебе стимульне дуже круто. Тому треба ціль ставити, не угу. 에, позбавитися зайвих кілограмів, а хочу бути шикарною, хочу там не знаю зробити собі якусь фотосесію, хочу пробігти 10 кілометрів. Тобто, якась ідея повинна бути, яка тебе запалює, а не пригнічує. Про що це ми? Ага, про Індію. Так, я думаю. Я... <ріпи> <ріпи> так, і в Індії я взагалі-то я відсипалася після народження дитини через рік. І, і що? І було дуже круто. <ріпи> Ну, складно а було 21 день. мовчати? 21 день. Це я мовчала ще до народження дитини. Це було в Таїланді, в Чангмаї. А це було на території храму зі справжніми буддистськими монахами на англійською мовою кожного ранку, о четвертій чи о п'ятій ранку були лекції про гнів, про любов, про дружбу. І коли ти сидиш і годиною е, слухаєш про те, наскільки це важливо, не важливо, які всьому якісь... ви мовчите так. Ти мовчиш і їсиш тільки до 12-ї години. Ти можеш їсти абсолютно все, але до 12 години я від'їжджала від, від ту, звідти просто там не пам'ятаю 40, зараз. Я 60 кілограмів. Від'їжджала, здається, 48 вісім кілограмів. Ого. Можеш собі уявити, це просто. Але коли ти промовляєш ось ці перші, там немає дзеркал. Тобі не можна слухати музику, не можна малювати, нічого не можна робити. І тим часом ти просто проговорюєш абсолютно усі діалоги, які в тебе були в житті. Не знаю, з першою вчителькою, з мамою, татом, подругою. Ти просто собі ось це угу. кіно крутиш, і звичайно, що за 21 день ти з усіма. Про все поговорила, усіх вибачила. Губ, перші три дні здається, що можна, потім вже нормально. Так. І ти просто розумієш наскільки круто, коли в нас є ось ці можливості танцювати, читати, малювати. Ти просто починаєш супер сильно цінувати те, що в нас є, але ми звикли до цього. Угу. Але коли в тебе ось це все забирають. Ти просто розумієш, який кайф жити, і коли ти просто робиш перший крок ось цього краму, виходиш, ти кажеш перше слово, ти розумієш наскільки важливо. Запам'ятали перше слово, як доїхати там, кудись мені треба було якесь на тук тук якомусь. Але ти розумієш наскільки це взагалі кльово, що ми усі можемо спілкуватися, і щось змінилося в вашому житті після цього? Ну, звичайно, що в мене там якісь просвітлення були. Ну я не знаю, які це ефекти там з точки зору з точки зору мозку. Але ну я зазвичай взагалі за те, щоб бути і доброю, і, і в карму вірю, і взагалі мені здається, і це... забобонно, я знаю. Ви А? За за Бобон? Бобон? Ні, ні, не, не дуже. М -м. А... Просто мені здається, що все в житті дуже важливо і краще бути гарною людиною. Знаєш, мені подобається, як каже мій чоловік, треба бути добрим і сильним, угу. а не добрим і слабким. Угу. Тому мені подобається ось ця концепція. Добрим ось, і сильним. Ось саме на е, цих класних нотах, ми закінчимо нашу програму, щоб ви були добрими і сильними. Це була програма Кава з молоком. а Я нагадаю, що наш партнер Хілтон Даламан Сарі Герм Резорт Ен Спа запрошує вас, гостинно. І в гостях у мене сьогодні була фітнес-тренер Аніта Луценко. Зустрінемось рівно за тиждень. І я вам кажу, чао щосуботи зранку до Габріели Масанги завітають Селебритіс кави попити. Чим вони живуть? Що їх тішить? І що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габрієлою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 ФМ. Дивись на ютуб каналі Київ FM. Лакшері Ен Спа. Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан, Сарінгерм. Різорт спа